Реально, сажа, дивись. Котя, ні, ну це ж бактерія, це азотофіксуючі чи що. Короче, этот. Технічний чи що? Ти знаєш, що це знімаєш? Він буде обіжатися. Ну ми будемо робити так, як він робив. Да. Так, короче, этот. Хістік соя. Зараз плануємо сіяти. Надо этот. Ну, трошки, виходить, в бачок. Та пофігу то. Ми даже і препарат, він ж теж, по-моєму, колотив. Теж ж хістік соя, по-моєму. Бачу, чоловік. Повторуха. Да. Ні, а ми повторуха. А що це? Ну ладно, то привіт йому передаємо. Що? Засипати на сою? Ну так, ну він там трохи засипать сою, типу, і от потім цього. Оце должно піти, це, по-моєму, наскільки там, а ну, подивись, на 120 кілограм. Бо... А що, дивись, це упаковка треба. Ну це взагалі на 120 кілограм. Ну на все, якось. Ну на все, ну на 160, да. Ну от скільки тут? Що там, де там, десь написано? 400 грам 120, на 100 кілограм. 120 кілограм. Ну, типа на гектар. Ну, це ж, знаєш, типа йде розход таки на гектар. Ну, пофігу, ми висім на 160. Ну, ми все, не будемо засипати, чесно, ні? Мішок один наставимо, половину. Ну, да. Ну типа на досип там чи що. Коротше, значить, виставили висів від 10 до 15 штук, міжряддя 15 сантиметрів. Швидкість, бери, Юра, мішки, що ти стоїш? Швидкість, да, передаточна, сама повільна, і катушки, скільки, пополам десь, да? Чуть менше половини, коротше, висіваючи. Та там, Юр, воно бреше. З цієї сторони. Та воно бреше. Сантиметр. А, міряли? Не задіячка, вона 13 сантиметрів. А, ну, коротше, гола частина оця 13 міліметрів виглядає. Оце так. Приблизно виставили такий висів. Зараз Юра. Ну, два мішка сюди, два мішка туди. П'ять мішків. Ні, ну по одному, може, і трошки кинули, так присипали і поколотить, знаєш. Ну, примерно так. Давай, іди ще раз. Тут п'ється, Костя. Там будеш колотити місце. Да, місце з цим же. Там що є? Так, по сої. Ось таке. Ну, ніяких цих фунгіцидних, там інсектицидних оцих протруювачів ми протруювати не будемо, просто це хістиком обробимо і все. Будемо гратися так. Добриво, сульфат амонію, ну, скільки в кілограмах, я не знаю. Чого, треба цей ж, навігатор ще ж поставити. Так, а як ти будеш знати? Чи погонам поля, так? Ну, 280 метрів. А, ну, не треба тобі нічого, так? 300 літ, що тобі відчитувати? Этот. Засипаємо. Що, два по пів тоді, так? Да? Так. Ну, почти. Оставляй там, отож, на пів мішочка там, знаєш. Розкомкуй сильніше отак його. Сильніше, не бойся. Сип. Опа, ну, щоб ж і туди сипани. Чув? Хорош, у тебе ж два бака. Та ну що, я ще чуть-чуть тільки насипав. Ну так поколотить, а потім ще обсипанем. Зараз ті, хто сіють сою і займаються нормально, типа, як вони вважають, подавилися, як ми це робимо. Ну, перший раз, пацани, нам можна. Ось, не лізь, так. А ну. Оп. Ні, руками малий хайда, не трогає, а ми помиємо потім руки. Ну, прилипає так до цього. Ну, до рук прилипає, звісно, більше, ну, на зерно. На зерно ось теж. Не можу сфокусуватися одною рукою, правда. Ну, на зерно теж прилипає, видно такі часточки. Сіємо. Значить, ну, приблизно глибина 5 сантиметрів. Десь так. Думаю, не глибше. Ну, максимум, і то, я думаю, 6 не буде. Так, рився в декількох місцях, в середньому 5 сантиметрів. Планується ще коткування. Засівалкою не стали. Котки вчіплять зразу, бо трошки незручно було, там пару огородиків засіяли тут з лівої частини. Один 10 соток, другий 20. Ну, люди віддали в оренду, бо садити вже немає сил. І цей. Зараз по полю вже катаємося. По волозі, значить, для історії, позавчора. Сьогодні у нас, по-моєму, 7 чи 8. Ну, коротше, 7 чи 8 травня, точно не пам'ятаю, хлопці. Бо день насичений був. 7 чи 8, значить, позавчора був дощ, який промочив на сантиметр землю. Вчора вночі, з часу ночі до 2, промочив ще на пів сантиметра. Ну, тобто те підсохло, а потім на пів сантиметри. Але волога, коротше, як ми поступили взагалі? Після того дощу ще на сантиметр, я в 10 годин ранку наступного дня, ну, після дощу, власне.
закультивував тут, зробив культивацію ще одну. Ну таку не дуже міленьку, якби, щоб перемішати оту вологу землю. Заїхав в поле, коротше, на колеса трошки навіть бралися так от. Колотилося, коротше. Бистренько закультивували ми його, воно переколотилося. Нам дуже сподобалося, що частина вологи пішла куди потрібно. І оце ж пройшло два дні, вчора ще додало трошки дощу, і ми сіємо. Значить, по волозі в землі, звичайно, земелька приклепана, відгортаєш, ну, пальчик півтора, і така волога починається трошки земелька, а потім там краще така ось, що трошки хоч ліпиться. Ну, нам на тому дякую, якби, що є. Ось так. По проходу, після проходу сівалочки, ось так виходить. Ну, десь навіть і вологу трошки вивертає. Але коточки це все виправлять. Будемо виправляти коточками зараз, зразу після посіву. 167 чи 166 кілограмів у нас вийшло і сої. Ну, не знаю, як її звати, як то кажуть. Ну, вона середньорання. Тому ми і вибрали, якби, по рекомендації Олександра Демченка, хто, власне, дав мені цю сою, 15-те міжряддя. І за 10, ну, від 10 до 15 штук на погонному метрі в рядочку. Тобто у нас є 167 кілограмів, грубо кажучи, зараз ми гони поля знаємо, плюс там ті огороди. Подивимося, наскільки нам його приблизно вистачить. Поле це повністю, отуди до люцерки, по-моєму, пару гектарів, да, по-моєму, 2 гектари. Ну, подивимося, скільки. Половинку приблизно посіємо, я думаю, повинні. Може трошки більше. Тож засипали 2 по пів мішка. Ну, коротше, десь 100 кілограмів, грубо кажучи, засипали, а той там залишили на досип. Ще кілограмів 40, по-моєму, чи 50, ну, приблизно, коротше. Залишили на досип. Тож, працюємо, якби, все нормально. Здоров, здоров. Сіємо, а там уже, якби, ну, як закінчиться зерно, або вже на коткуванні покажемо, що до чого. Наскільки вистачило, порахуємо. Ну, я думаю, на коткуванні юмезика вчепимо. Коточки з 6 метрів. Не 10, 6, бо тут з 10 нема де розвертатися, щоб акуратненько. Сіємо, як бачите, без країв. Зараз от будемо сіяти, як там вже мало залишиться, тоді обійдемо края, скільки вийде, і все. Ну, арифметика проста, коротше кажучи. Нічого складного немає. Сіємо на 7-й передачі, кілометрів 8 приблизно. Ну, щоб дуже швидко не їхати, щоб зернятко лягало куди потрібно, щоб не викидало там назовні чи ще щось, як би, таке. Так що так. Сульфат амонія десь приблизно, ну, орієнтовно буде десь по 100 кілограмів, може 100 з чимось на гектар. Тут у нас попередник пшеничка, після пшенички тут пів поля гектар внесено органічне добриво, хто пам'ятає, хто дивився. В минулому році, а поза минулому році на отій половинці, підсюда, от по половину поля від асфальту внесено теж було органічне добриво. Тому сподіваємося, що щось буде. За бактерії, ну не знаю, тож по рекомендації, якби людей в групі там писав за це хістік сою, хтось писав, що воно до сраки, хтось писав добре, добре, хтось писав там ще, що воно і нафіг не треба. Ну, сипанули, якби, невеликі гроші, звісно, не заважало би перевірити, типу, там, різницю, ну, не знаю, це ж таке. Інокуляція – це, якби, палка двох кінців. Все, посів завершено, получилось 1,5 гектара, приблизно, ну, туди-сюди 10 соток. І насіння скінчилось. Ну, нормас, що, я думав, що буде менше, але так вийшло. Там зразу цей, ну, якщо комусь щось не сподобалось, запасів сої, як ми це робимо, ну, хлопці, реально, якби перший раз робимо, тому, в принципі, на конструктивні поради і ділові поради ми завжди відповідаємо тільки взаємністю, тобто, завжди раді їх почути. Ну, здається мені, що ми, можливо, трішки неправильно там внесли хістік, але, в принципі, він висівся майже повністю і реально на насінні, якби, було якби намагнічено оці так звані мікроорганізми, ці бактерії. Тому, думаю, більш-менш якийсь толк буде, якщо від них взагалі є толк.
проводимо, як я і казав, коткування зараз 6 метрами. Зараз подивимося, як після проходу, до і після виходить. Так, щось не наче хочеться і колиться. Ось вдалині, бачите, по небу, там не наче і дощ йде. І у нас так щось, так, дві краплі, щось таке, зривається, коротше. Може, ще й капне зверху. Ось. Після коткування. Ось так. Зліва котковано, справа не котковано. Ну, солома, може, трошки заважає оглядовості, але, ну, видно ось. Ось межа. Видно різницю. Ось, бачите? Я думаю, помітно буде. Чому ми каткуємо? Понятна справа, щоб підтягнути вологу, плюс ущільнимо трошки верхній шар, щоб, може, там менша відстань до поверхні була від насіння, щоб легше було зійти. Ну і точно перша причина – це точно волога, бо вже перевірено на кукурудзах, що це діє, це реально діє. Котки, виходить, неважливо в який рік, а треба використовувати. Зайвими вони не будуть точно. Ну, хіба що якісь там аномалії будуть, ну тоді всьому капець буде. Ну, то таке. В принципі, тримати більше вас не буду. Ось таке діло, посіялися. Будемо сподіватися тепер на сходи. Ну, така, на каналі у нас, можна сказати, нова рубрика відкрилась по сої. Подивимося, що з цього вийде, скільки помилок ми зробимо і який врожай буде. Будемо, звісно, сподіватися на краще. Якби соя раундапна, раундап є, в земелі ж купили в магазинчику. Посилання додам в описі. Якби поле недалеко, кожен день його бачимо, їхати нікуди далеко не потрібно, тобто чуть що і зразу заїхав, забризкав та і все. Ну, якщо будуть бур'яни, ну вони будуть полятно, тут лободичі маленької, амброзії у нас, що переважає. Мені здається, зараз з нашої сторони головне, щоб чистоту поля зберегти. Щоб культурна рослина мала менше стресів від конкуренції з бур'янами. Там всякі оці підкормки, не знаю, ну мені слабо віриться, ми навряд чи будемо їх використовувати, там оці всякі бризкання. Якби внесли органіку, внесли сульфату амонію, тепер дощику, будемо дивитися, що з цього вийде. Що буде з цього плану. Дякую, друзі, за перегляд. Звісно, цікаві, як я і казав, цікаві ваші поради на рахунок ось посіву, там, ще яких нюансів, може щось зараз от неправильно зробили, то ви напишіть. Ми будемо раді, якби, почути думку тих людей, які мають більше досвіду з даною культурою. До побачення, Україно!